Про те, що в гірських селах існує проблема з утилізацією побутових відходів, можна зрозуміти, варто лише подивитись на місцеві річки. Течія несе все те, що викидають воду несвідомі жителі. Якщо з утилізацією органічних відходів у місцевих проблем не виникає, то пластикові пляшки, поліетиленові пакети та навіть дитячі підгузки можна нерідко побачити ось так на березі річки. Колочава – село туристичне, тож тут вже не перший рік розмірковують, як вирішити це питання. Та проблема в тому, що відкрити сміттєвий полігон тут не можна. Поруч гори, до того ж це територія нацпарку Синевир. А законодавство чітко регламентує умови для відкриття сміттєзвалища. Починаємо з державних будівельних норм, які є прописані для, як вимоги при будівництві полігонів твердих побутових відходів, то навіть третини тих вимог в гірській частині вирішити практично неможливо. Тому що там все чітко вказано. Віддаленість від потічків, віддаленість від струмочків, залягання підземних вод. І ще один такий важливий аргумент – це наближеність до природно-заповідної території. У нас заборонено сміттєзвалище, так як ми знаходимося на території Національного парку і законом України, 15 кілометрів має бути сміттєзвалище від території парку. Ви бачите, що в нас всюди гори, всюди парк. Практично нереально, потрібно змінювати або законодавство, або що, щоб зробити сміттєзвалище. Було б сміттєзвалище, цього б не було. Сміттєзвалище других сіл відмовляються брати до себе сміття, вони свого їм вистачає. Для пластику в селі встановлені спеціальні контейнери. Тож свідомі жителі, особливо ті, хто вже був за кордоном та бачив, як поводяться з твердими побутовими відходами там, намагаються не засмічувати навколишнє середовище, а викидати ПЕТ-пляшки у відповідні місця. Враховуючи те, що тут села, котрих кожне дворогосподарство має худобу, домашню худобу, то органічного сміття, котре швидко портиться, з котрим найважче працювати і найдорожче його є на сьогоднішній день переробляти, його там майже немає. Тобто все те сміття, котре є, це є на 90%, може я забагато сказав, але 80% це точно, 80% це є вторинна сировина. Для того ж цього потрібно просто-напросто побудувати сортувальну лінію. Та будівництво сортувальної лінії справа не дешева, тож наразі мова йде про залучення інвестора. Перемовини вже тривають, каже сільський голова. Це все, я думаю, що буде сортуватися, пресуватися. Зараз плануємо робити суботники, вже починаються в нас потихеньку, будемо збирати, з цим боремося. Тож поки питання на стадії вирішення, прибирають сміття власними силами. По суботам влаштовують толоки та проводять з людьми роз'яснювальну роботу.